Домашній улюбленець, як і будь-який член сім'ї, вартий найкращого. В інтернет-супермаркеті «Зоопланета» ви легко знайдете все, що потрібно вашому хвостику. Найякісніші корми для котів та собак від провідних брендів, соковиті апетитні консерви, найсмачніші ласощі, амуніцію для дресирування, аксесуари, іграшки, ветпрепарати та багато іншого. Ми відправимо ваше замовлення в будь-яку точку України. Швидко доставимо та дамо гарантію якості. «Зоопланета.Київ.ua» – тільки найкраще для вашої тварини.